Вітаю. Хочу звернутися до ентомолога. Отакий жук у мене живе. Якщо може хтось підкаже, не можу знайти його. Як він називається? Це хижак, який тут промишляє у мене. Він винизує. Оп. І опять. Через такий час знову з'являється. Тобто він не може довго бути в воді. І так мої водорості на реабілітації. Я їх відливаю. І... Бо буває, становиться з ними отаке. Вони злипаються і випадають в осадок. Ось. Так зараз вони виглядають. Це теж водорості. Подивимося, що з ними буде далі. Дуже цікаво, що за жук у мене живе. Їх тут декілька. Як він з'являється тут? Може, зараз з'явиться.